презентацію. На цій презентації я розповім, як працює компілятор, які кроки він виконує, і також по ходу презентації допишемо до існуючого компілятора. Ну, як для цієї презентації я написав компілятор і вигадав там мову програмування. Вона дуже проста. Базова там пізніше на слайді буде показано, що вже реалізовано. І протягом цієї презентації на основі цього компілятора і мови програмування буде показано, як будемо додавати там правила для лексера, парсера, для компіляції, і в кінці вже покажу, як воно все працює. От. Тепер загалом така загальна інформація. Компілятори. Є 5 стратегій в компіляторах, як вони перетворюють код і виконують в асемблер, бінарний код і виконують його. Перше, це ahead of time. Це використовується в основному в компіляторах таких мов, як C, C++ і в Java bytecode. Ця технологія допомагає зменшити кількість роботи в рантаймі. Тобто це береться код програми і просто перетворюється в асемблер, бінарний код, один, ну, як один в один з оптимізацією. Є інша, just in time. Це компіляція програми під час її виконання. Тобто такий компілятор постійно аналізує код, який буде виконуватись, і відповідно до цього він оптимізує його для того, щоб він виконувався швидше. Це, наприклад, в Python є таке, використовується. Також є техніки прекомпіляція, це перетворення коду програми в якийсь там текст або дані, які будуть потім надсилатись в іншу програму. Тобто, по суті, це як компілятор підготовує текст, код для того, щоб в подальшому його вже обробляти. Це як препроцесор в мовах C, C++. Є транскомпіляція. Це процес перетворення коду програми в код іншої програми. В основному це дві зовсім різні мови використовуються для цього. От. І є рекомпіляція. Рекомпіляція використовується в емуляторах або віртуальних машинах. Це процес, коли компілює код, відповідно, використовуючи змінні поточного енвайронменту, і з використанням їх він може оптимізувати поточний код прямо під конкретну машину, на якій він запускається. Це, наприклад, як Java bytecode виконується. От так само він. Або як в C-Sharp віртуальній так само. Це додає додаткової роботи під час виконання програми, проте він дозволяє генерувати більш ефективний код, на відміну від тих перших ahead of time компіляторів. Є також компілятори розділяються на три типи. OnePass – це компілятори, які обробляють код програми, компілюють його за один прохід. Просто один раз прочитали, проаналізували, оптимізували, скомпілювали, все. Вони найшвидші, але вони не можуть дуже сильно оптимізовувати програму. Так, як це роблять інші компілятори. Це в основному одні з таких старих компіляторів, здається, Паскаль, може, да. Або подібні. Є мультіпас компілятори. Вони компілюють, аналізують і оптимізовують код за декілька проходів. Це дозволяє згенерувати більш оптимальний код, але це, відповідно, займає більше часу.
Також в компіляторах є три стадії, три етапи. Фронтенд – це конвертує код текст програми в проміжний код. У випадку цієї презентації, там я покажу Intermediate Representation код LLVM. Також є middle end, це middle end бере оцей проміжний код і застосовує до нього різні оптимізації, конвертації, там переписує його, якось оптимізовує таке. І back end він уже займається самим таким тим, що залишилось. Він отой оптимізований проміжний код перетворює в асену, в бінарний код і генерує вже в кінці виконувану програму або бібліотеку. От. Для цієї презентації я написав просту мову програмування і компілятор до неї з допомогою LLVM, з використанням LLVM. От. На цьому слайді показано, що вже імплементовано в цій мові програмування. Це глобальні змінні, типи int і void, глобальні змінні, функції без параметрів і функція print, яка приймає текст, виводить текст, зміну, викликає там функції. Ну, аналог як printf, схоже на це. От. Загалом, процес компіляції складається з препроцесора або прекомпілятора. Я вже розповідав про ці, тепер просто з прикладами. Також препроцесор або прекомпілятор може зватися ще як транспілер. Це використовується в C, C++, в Lisp або в Meta OCaml мовах. Потім той компілятор, який був уже опрацьований препроцесором, передається лексеру. Лексер розбиває код програми на токени. Як приклад програм лексерів, це Lexi, це на GitHub є Red2C, Flex, Lex або PGTL. Далі уже набір токенів передається парсеру. Парсер перетворює ці токени в абстрактне синтаксичне дерево, яке потім буде використано для оптимізації і вже перетворення в Intermediate Representation Language. Як приклад парсерів, це YAC, Congo CC, Parlot. Таке. Пізніше уже сам компілятор перетворює це Abstract Syntax Tree в Intermediate Representation, оптимізовує його, генерує бінарний код і викликає лінкер для уже фінальної збірки програми. Сучасні компілятори виконують всі ці етапи самостійно. Але для цієї презентації буде використано Lexer Flex, парсер YAC. Для оптимізації і виконання коду, це як middle end, LLVM. Ну і для компіляції біткоду в Assembler, це вже також в LLVM і LLD. Для компіляції фінально Intermediate Representation в бінарний код, це вже C-Lang. Препроцесор в даній презентації не буде показано, але його можна подивитись в мовах C, C++. Далі. Як працює Lexer? Робота Lexer розділяється на два етапи. Перше – це сканер. Коли Lexer аналізує, який набір слів
букв, слів може бути конвертований в один токен. Для цього спеціально пишуться правила, по яким він це аналізує. І друге, це евалюейтор, це коли він уже проаналізований список слів, букв конвертує відповідно в сам токен. Також Lexer під час степу Evaluate він може декілька токенів також заміняти якимось одним більш загальним токеном. От. Далі, тепер я покажу, як ці приклад Lexer правил. От, це приклад правил для програми Flex, яка відповідно потім згенерує код. От, ось такий. Ну, цей самозгенерований. Відповідно, в цьому тут вона генерує код, який по цим правилам створює набір токенів. Для того, так як протягом цієї презентації в цей компілятор будемо додавати if, можливість як роботи з іфом, то для цього треба сказати лексеру, які значення будуть, який текст буде відповідати яким токенам. Ось, для прикладу, if це буде токен if, знак менше або більше, це відповідно less more, дорівнює і else. Тепер Lexer буде, якщо він побачить оці вирази в коді програми, він замість них згенерує ось такі токени. Тут, як бачите, вже є інші правила. Наприклад, якщо два слиша це коментар, тут просто нічого не робиться, це буде повністю проігнороване. Якщо це от число з крапкою, тобто як float число, то буде згенероване number. Якщо без крапки, то є ціле число, то також number, там всередині цієї ноди ast вже буде розділення на як float і int. От. Взагалі float в даному випадку не буде використовуватися, але правила для цього є. Також різні базові вирази мови. Я можу зараз вам показати сам текст програми, який буде компілюватись. Чи показати вам його для того, щоб було більш зрозуміло, як виглядає мова. Так, давай. Це ось так виглядає мова. Це глобальні зміни. Є тип, є значення. Змінна може бути просто декларована, і в даному випадку вона буде. Коротше, тут буде якесь мусорне значення, не ініціалізоване значення. Є функція, це як присвоюється глобальній зміні значення, всередині функції можуть викликатись інші функції, повертатись значення. Ось таке. Є функція main головна, і print. Print приймає набір тексту, і він під час там компілятор під час компіляції буде сам визначати, який текст являється просто текстом для виведення, а яким змінний чи функцією. От. Це виклик функції, це ініціалізація цієї оголошеної змінної. Ну і знову print.
В принципі, якщо запустити, воно має показати ворнінги. А, точно. Зараз це ще в парсер не додані ці токени, то в наступних слайдах будуть додані. Лінкування. Поки компілюється, можна одразу питання? Тобі тут main нічого не повертає. Це окей, тому що зазвичай програми повертають коди Так, для компілятор сам допомоги. додасть. Ось цей рядок, це оця функція print. Змінна 2 це просто константа, яка виводиться перший. Далі variable, це ось ця змінна глобальна ініціалізована. Далі variable 2 це глобальна змінна, яка ініціалізована іншою змінною. Потім є ось global variables, це просто два текста, це просто текст. І тут виведення вже змінних. От їхні значення змінились через виклик функції. І function calls тут також викликаються дві функції, які значення яких потім виводиться. Ось. Для цієї презентації те, що будемо додавати, і воно зараз так. Ось такий код. Поки я його закоментую, бо він не скомпілюється. Так. Ось цей код будемо додавати правила для лексера, парсера і компілятора для того, щоб працював оцей if. Оці if-и всі спрацювали. Які також виведуть результат у випадку, коли спрацюють. От, тепер, коли вже більш зрозуміло, який має бути результат, тепер будемо іти до цього результату. В правила лексера додаємо до правил лексера, який текст в які токени буде конвертовано. Зараз це, ну, як вже бачили, буде помилка, бо парсер іще не знає про ці токени, через що він видає помилку. Тепер повертаємось до презентації. Не то. Так. І ось так. Єсть. Тепер про парсер. Парсер визначає, яким чином з цього набору токенів, які йому передав лексер, генерувати Abstract Syntax Tree, або скорочено AST дерево, і як по ньому проходити, як його перетворювати в Intermediate Representation код. Ну, взагалом парсер просто генерує Abstract Syntax Tree, а потім вже сам компілятор генерує Intermediate Representation код з цього AST дерева. Є два типи парсерів, як вони працюють. Топ-даун. Він бере якийсь
загальний токен великий, і просто з нього робить менш, як дробить його на менші токени. З нього генерує дерево, яке складається з менших токенів. І якщо взяти загалом, то те дерево буде відповідати тому загальному токену. І bottom-up вони працюють навпаки. Bottom-up парсер, він просто, він як опрацьовує потік цих, як потік цих токенів. Він опрацьовує всі токени по одному. І коли бачить, ну, наприклад, якщо 2 плюс 3, то топ-даун, він бере одразу вираз 2 плюс 3, бачить, що там є плюс, створює ноду плюс і до неї додає 2 і 3. А bottom-up, він бачить 2, створює ноду 2, потім плюс, створює ноду плюс, до неї додає от попередній 2. І 3, потім бачить 3, створює ноду 3 і додає вже до плюса. Отак. Перший топ-даун це використовує метод дедукції, а другий bottom-up використовує метод індукції. Під час даної презентації буде використано bottom-up парсер, який з малих токенів переписує все більш загальний. От тепер додамо правила до парсера. Ось так. Тут вже описані є правила. Якщо по оцим правилам, в парсера, як мінімум, як парсера, у нього є його стандартна змінна, яка використовується ось тут, ось ця змінна у нього глобальна, яка, в принципі, в цих правилах не використовується, бо вона якби підрозумівається, що вона сразу є, яка має тип union ось оцих всіх нот. Далі parseParam це вказується головна тип головної ноди, до якої будуть додаватися, з якої буде рости все дерево Abstract Syntax Tree. Тут в типу, оцей відсоток type, вказується, які правила відповідає, які правила додаю, присвоюють, в які оці змінні присвоюють значення. Тобто, наприклад, от number нода присвоює значення от сюди, в цю змінну. Text нода в цю змінну. Далі вказується список токенів, які будуть присутні в коді. От. Для того, щоб парсер побачив той блок if, перше треба додати до нього от сюди, в union нові ноди. Це буде оператор type, тобто більше-менше. Нода, яка містить оператор порівняння і два значення, які порівнюються, і відповідно сама нода if. Далі треба вказати, які правила будуть пізніше написані, значення яких правил присвоювати в які змінні. Після цього ще додати нові токени, щоб парсер розумів, як їх, ну, що вони існують, що це валідно, якщо вони є, зустрічаються в коді, це не помилка. Після цього треба додати самі правила. Перше це буде
Правило на порівняння. Так. Ось так. Ось. Це назва правила. Далі, це назва правила. Це як збірка із декількох правил. Ну, не правил, а як це назва правила, токен або інше правило, і в фігурних дужках вказується, що треба робити, коли парсер зустрічає цей токен. Оці 2 долара це аналог return. Це глобальна змінна взагалі-то, ну, як аналог return можна розуміти. В даному випадку compare оператор правило вказує, що якщо є токен less, то з enuma оператор type присвоїти змінній оце значення. Ну, з more equal те саме. От, enum це вказаний в самому компіляторі. Там є такий enum з цим. Тепер далі додаємо саме вже правило на опрацювання if-а. Перше, почнемо знизу. Declaration. Це вказує ну, як це правило вказує загаль. Не обов'язково його так називати, це я так назвав. Воно вказує загальний вигляд, загальний набір токенів, які будуть конвертовані в оцей, які будуть означати, що це іменно if, блок if-а. Тобто токен if, потім правило if compare, яке описано ось тут. Потім фігурна дужка. Function expression list це просто. Зараз покажу. Це просто список з інших виразів, таких як присвоєння значення змінної, потім оголошення змінної, виклик функції або return. І перший описаний if це без else. І тут вказано, що якщо парсер зустрічає отакий вираз, тобто токен if, правило if compare, яке складається з expression, compare оператор, який отут описаний, і ще одного if expression. If expression може бути текстом, тобто якась змінна, числом або викликом іншої функції. Тобто, якщо парсер побачить, що є, наприклад, число, якийсь оператор less, наприклад, і виклик функції, він це підпадає під це правило, він його сконвертує в if compare правило, і потім буде вже порівнювати, чи можна його переписати в if declaration правило. В if declaration прописаний простий if і if з else. От. І тут в фігурних дужках вказано, що якщо там простий if або if з else, які по порядку значення передавати функцію, яка генерує ноду, яка містить дані для if-а. Конкретно як парсера, у нього йдуть це $1, $2, $3, ну і так далі. Тому тут $2 це ось ця нода, яка буде створена ось тут. $4 це оцей список. Ну і $8 в даному, отут в $8 в даному випадку це оцей список. Сам парсер сам розбирається, які з оцих змінних використовувати для, наприклад, виклику цієї функції. Він сам розбереться, що $2 це ось ця нода compare, а $4 це список.
От. Також для парсера треба ще в одному місці додати, що if declaration це частина, що if declaration дозволений як в правилі, яке використовується для опису всієї програми загалом. 104-й це ось. От що так, function declare. От function expression. Що це означає? Це те, що я додав правило, означає, що в середині функції може використовуватись if. Якщо я це приберу, то парсер видасть помилку, що він не знайшов правила, що він не бачить, що if може використовуватись всередині функції. Він видасть просто помилку. Якщо це додати, то if можна буде використовувати всередині тіла функції. Таке. Далі презентація. Кажу. Тепер, як працює компілятор? В принципі, я раніше вже казав, ну тут просто детальніше, що компілятор приймає на вхід оце Abstract Syntax Tree, згенероване парсером, конвертує його взагалі в Intermediate Representation Code спочатку, накладає на нього різні оптимізації. Для оптимізації в LLVM фреймворку є спеціальний там клас, який називається pass, і там він може визначати, чи це оптимізація чисто для змінних, чи тільки для функцій, чи взагалі для всього підряд. Після того, як оптимізації були зроблені, він його конвертує в асемблер, ну і бінарний код, і відповідно уже в виконуваний файл. І також, як раніше вже казав, сучасні компілятори в собі містять і лексер, і парсер, і оптимізації, і в кінці вони ще й самі лінкер викликають для того, щоб це все зібрати в одну програму. Тепер я покажу вам код той ноди if. Перше, це, наприклад, compare ast, там в парсері. В парсері, коли бачимо, наприклад, правило, що набір токенів відповідає правилу ifcompare, викликається makeAst з класу compareAst. Ось ця функція. Воно просто створює об'єкт, який зберігає в собі дані для подальшого опрацювання. Далі, в кожній ноді є функція codeGen, яка викликається рутовою нодою list ast. Зараз покажу, де. Яка викликається рутовою нодою list ast. Вона проходить і просто викликає codeGen, і кожна нода генерує відповідний їй код. В даному випадку, якщо це compare, то береться лівий вираз, правий вираз, який також результат генерації лівого і правого виразу, так як там може бути або змінна, або константа, або взагалі виклик функції. Після цього визначається, що це за оператор, менше, більше чи дорівнює. І ось цей білдер це встроєний білдер в LLVM, який генерує сам Intermediate Representation код, який потім буде оптимізовано і перетворено в бінарний код.
І у нього є, якщо менше, це ось ця функція генерує більше дорівнює, це просто викликаються функції, ці функції вже генерують відповідний intermediate representation код. Далі, якщо це if нода, в if ноди є порівняння, і по результатам цього порівняння викликається один з двох блоків. Це блок true і блок false. Це блок true це той, що йде відразу після if, а блок false той, що йде після else. І в LLVM є таке правило, що кожен блок має завершуватись якимось там ретурном, джампом, якимсь термінейт оператором. Тому для if створюється три блоки: це true блок, false блок і блок, в якому буде записаний весь подальший код програми. От, створюються вони також просто. Це true блок, потім створюється окремий білдер, який генерує код в тому блоці. Потім просто викликається код gen стандартно в ноді. І от create, от оця функція створює саме порівняння. Create condition branch. Вона отримує оператор порівняння, який буде згенерований ось цією функцією. І потім, відповідно до значення цього оператора, він завжди повертає або true, або false. Відповідно, буде створений jump або в true блок, або в false блок. В кінці кожного блоку робимо безумовний перехід, просто jump, в блок, який буде містити весь інший код програми. Це вже правило самого фреймворка LLVM. От. Тепер перейдемо вже в сам код мови і розкоментуємо. Оцей код. Тепер він буде працювати. Тепер, коли ми запустимо компіляцію, то Lexer візьме ось цей весь код програми, перетворить його в набір токенів. Потім парсер з того набору токенів, відповідно правилам, які Lexer, створить Abstract Syntax Tree. Після цього вже компілятор. Це header global. Ладно. Після цього вже компілятор буде перетворювати той Abstract Syntax Tree в Intermediate Representation мову, і LLVM уже буде її виконувати. Зараз я покажу ту функцію. Ось вона. Ось ця функція. До речі, є функція main, вона знаходиться в цьому файлі. От, функція main, вона приймає на вхід два файла. Це код програми, це як вихідний, intermediate representation файл, де буде записаний intermediate representation код. Потім ось цей рутова нода дерева. Потім викликається y-y-parse. Це в оцьому як компіляторі є така. Він генерує цю функцію, яка до оцієї ноди додає, яка з цієї ноди вже будує дерево. І потім викликається просто функція parseAst. От. Яка викликає вже сам компілятор, який Abstract Syntax Tree перетворює в Intermediate Representation. В принципі, перетворює він ось тут.
Цей компілятор парсить те все дерево, перетворює той, будує весь Intermediate Representation код, створює LVM модуль. Якщо якісь помилки, воно там видасть. Потім в даній презентації створений Intermediate Representation код буде виконано як just-in-time компілятором. І також буде записано в файл. В принципі, файл ось тут він записується. Я потім покажу, як код програми, ось цей, виглядає в Intermediate Representation LLVM. І виконує цей код потім ось отут. В LLVM є Class Execution Engine, який приймає весь той згенерований код і виконує його в рантаймі. Ну, відповідно, він виконує от функцію main. І після цього все закінчується. От. Тепер, так як додали in оці іфи, тепер перевіряємо, чи воно працює. Заодно воно згенерує біткод, і я покажу його. Так, от. Тепер є. Тепер перше – це empty declared while var. Тепер перевіримо, чи воно все працює. Empty declared var ініціалізується значенням, що поверне ця функція. Ця функція повертає значення, що повертає ця функція. А вона повертає 20. Тобто ось тут буде значення 20. Після цього порівнюємо, чи ця змінна, чи значення в цій зміні дорівнює результату, що повертає ось ця функція. Ну, 20. І воно буде рівне. Відповідно, воно вивело оцей true case. Потім іде перевірка, чи empty declared var значення 20 більше за змінну variable. Змінна variable. От, ось тут вона стає 3, і тому має бути більший. Відповідно, воно цей виводить. Далі empty declared var порівнюється з константою і має вивести false case. А, ні, less, та, true case, бо вона менша за 30. Що вона і виводить. І потім порівнюється false case, що значення цієї змінної 20 більше за 30. Це false, і виводиться відповідно correct false case. От. Таким чином ми до... Я як в цій презентації показав, як працює Lexer, його правила додали, парсер додали його правила, ну і сам код програми, який тепер компілюється, це блок if. Так, далі показати Intermediate Representation код. Це Intermediate Representation код, але без іфа. Це старий ще код, зараз новий скачується з віртуальної машини. Тут я можу, якщо хочете, пояснити його. Чи не треба пояснювати? Так, там давай. Так. Окей. В LLVM є оголошується оце оголошення трьох глобальних змінних
Одразу ініціалізація в них може бути, але по дефолту вони ініціалізуються. От значення Poison – це оте garbage значення усіх змінних, яке по дефолту йде, якщо їх не ініціалізувати. Далі це глобальні стрінги, які використовуються так, як функція print в цій мові програмування, це просто printf, то для цієї для printf створюються от глобальні стрінги, які потім використовуються. Тут йде декларація цієї функції printf, що вона приймає вказівник і варіадік аргументи. От. В LLVM Intermediate Representation Code це LLVM це взагалі low-level virtual machine, віртуальна машина, яку, як я знаю, використовує дуже багато компіляторів. І в ній, як рахується, що в ній є нескінченна кількість регістрів. Регістри показуються так: відсоток 1. От відсоток 1, 2, 3, от їх нескінченна кількість. І також в кожній функції має бути return. Навіть якщо функція void, вона повинна вернути void. Це там для спрощення обробки. Функція init – це функція, яка генерується самим компілятором для ініціалізації глобальних змінних. В даному випадку компілятор просто, якщо бачить якусь зміну, він її оголошує з garbage значенням і в цю функцію init додає ініціалізацію. Тобто ось збереження константи 2 в змінну variable глобально. І line 4, вирівнювання по 4. Це ось оцей рядок з оцим рядком. А, і в функції main викликається от функція init. Першою. Це ось оцей опис. Оголошення глобальної змінні і присвоєння значення 2. Далі. Тут є відсоток 1, це завантаження в регістр 1. Значення цієї змінної variable і збереження значення з цього регістру в змінну variable 2. Це ось цей рядок. Ну і потім return void, бо інших операцій глобальних немає. Так, тепер. Це давно. Тепер я зараз. Взагалі, LLVM Intermediate Code записується в файл отак, OutBC, там біткод. І він не читабельний. Для того, щоб його зробити читабельним от такого вигляду, є в LLVM спеціальна оця утиліта LLVM-DIS, яка перетворює нечитабельний біткод в читабельний Intermediate Representation код. А, стоп. Це ж не локально. Точно. Є. Це мало бути швидко, є. Але і от. Тут вже обновлений код. Заодно і асемблерний ось код можу показати пізніше. Це оновлений код. Ось функція main. Я її створю просто void без параметрів. Там при. Як. В принципі, для лінкера там без різниці, там йому головне тільки значення мати.
Вот, є ця функція init викликається, яка ініціалізує глобальні змінні далі. Завантажується значення з глобальної зміни variable 1 і variable 2, і викликається функція printf. В Intermediate Representation коді завжди перед функцією вказується її сигнатура, потім назва функції і потім уже параметри. Це от, ptr собака 0 це стрінга, так як printf от, перша, формат стрінга, ось вона. І потім константа 2, це ось оця лінія, константа 2. І дві змінні, які завантажуються, які вже завантажені в регістр 1, регістр 2, ось це завантаження. Потім викликається просто функція assign variable, викликається функція оця, як, значення якої зберігається в регістр, потім це з регістру зберігається в змінну глобальну цю empty declared. Це ось цей рядок. Так, після цього для іфа вже іде обробка іфа. Для іфа завантажується ось ця змінна глобальна в регістр. Також завантажується в регістр, присується в регістр значення, що поверне ось ця функція. От, це завантаження глобальної зміни, це виклик функції. Далі йде порівняння. Ось цей ICMP, порівняння двох значень регістра. Після цього ось це значення використовується в інструкції branch, це як jump, аналог jump assembler, яке відповідно ось цього значення. До речі, ось це тип вказується. Так як всі регістри можуть мати будь-яке значення, то перед тим, як його використовувати, вказують тип. Тобто тут тип integer 1 bit, то це boolean тип. От. І потім, якщо true, то перейде jump на восьмий лейбл, а якщо false, на 10-й лейбл. Ось восьмий, тут викликається функція printf. І в кінці так ось це один блок рахується в LLVM. І так як всі блоки мають закінчувати якимось термінейт-оператором, то потім перескакуємо на 12-й оцей лейбл. Це той блок, який ми створювали після іфа, в який потім подальша програма завантажується. Ну і там, в принципі, далі все те саме. Завантажуються дві змінні, порівнюються і викликається jump. От. І в кінці отой великий printf, оцей. Тут завантажуються змінні, викликаються функції, і потім просто перший це формат string, і далі вже конкретно стрінги, що треба виводити на екран. Можу ще показати асемблер, який генерується. Ось ця функція. А, і ще. В LLVM, у цьому Intermediate Representation коді, кожна функція при ініціалізації відразу вказується, це internal чи external linkage. От тут, як бачите, init і всі інші це internal, вони недоступні будуть зовні. І тільки main іде просто define void main, вона external. Вона доступна. Ось, в принципі, функція main. І тут, в принципі, от assembler точь-в-точь те, що є в тому ER-коді. Завантажується, оголошуються змінні. Чекай, це кінець. Ось вона. Ось початок функції main. І тут йде підготовка, виклик функції init, завантаження двох змінних, тексту, ну, таке.
Ось це без оптимізації. І також то виведення програми, що бачили, ось це виведення програми не бінарного, не скомпільованого бінарника, а just-in-time компілятора, який є всередині LLVM. От, в принципі, чекай, OT, да, ось цей out. Це вже згенерований бінарник, який виведе все те саме. От. Ну і це все. В цій презентації показав, як створюються правила для лексера, парсера, компілятора, як виглядає Intermediate Representation код, асемблер, як виконується just-in-time компіляція, ну, в принципі, результат just-in-time компіляції і файл out, бінарний код згенерований. В принципі, це все. Якщо є якісь питання.